Під час футбольного свята у Чернігові чемпіон області Бахмацький Агродім нарешті отримав свої золоті медалі. Команда з Бахмача вперше у своїй історії стала володарем чемпіонського титулу, таким чином вписавши нову сторінку в історію футболу Чернігівщини. Колектив впевнено провів сезон і не залишив шансів своїм суперникам. Пішли до цього 3 роки, хотіли стати чемпіоном, але розуміли, що це не буде дуже легко, тому що це великий обсяг роботи зроблений, але я рахую завдяки нашому спонсору, народному депутату України Давиденку Валерію Миколаївичу, який знайшов кошти, який вклав ці кошти в команду. І, звичайно, мої футболісти і мій тренерський склад проробили цей обсяг роботи, і ми стали чемпіонами. Агродім давно й активно підтримує народний депутат України Валерій Давиденко. Тому в команди надійні тили та шалена підтримка вболівальників. Хлопці відчувають сили і вже мріють пограти в чемпіонаті України, принаймні в аматорському. Титул потрібно захищати, як то кажуть, захистимо, побачимо. А в подальшому, я думаю, що є плани там, може на аматори зіграти, а там може друга ліга. Ну це все в планах, якщо буде підтримка, то буде команда. А команда повинна бути, тому що команду люблять, за нею вболівають, ну і самі гравці хочуть грати. Провів добрий сезон. Хотів би, звісно, рости в плані, щоб футбольний клуб «Агродім» заявився там на аматори, на другу лігу, тому що завжди хочеться рости. У команді прагнуть зберегти чемпіонські склади на наступний рік, адже підібрався класний, головне – боєздатний колектив. В «Агродомі» хочуть, аби золото чемпіонату області стало найменшою перемогою, а у майбутньому були ще більш вагомі звитяги. Завдяки зусиллям почесного президента команди Валерія Давиденка поступово змінюється на очах футбольна арена в Бахмачі. Будується покрівля над головною трибуною, аби місцевим шанувальникам футболу було комфортно, а команда мала б шалену підтримку вболівальників.